У сучасному та відповідно обладнаному офісі оператори лінії 102 відсьогодні отримують заяви та повідомлення про правопорушення, здійснюють їх електронну реєстрацію та передають черговим інспекторам, які спрямовують патрульні наряди та слідчо-оперативні групи на місця подій. Ми центр управління нарядом обладнаний сучасною технікою, сучасний сервер, сучасні комп'ютери, які дозволяють обробляти отриману інформацію, отримані дзвінки громадян досить швидко і направляти наряди поліції для реагування на ці дзвінки. Нині у центрі працюють 7 автоматизованих телефонних ліній, які можуть одночасно приймати дзвінки на номер 102. Відтак, повідомлення громадян про можливі злочини підозрілих осіб або виявлення невідомих предметів приймаються максимально оперативно. Потрібно вже ж і відомо, що було розкрито завдяки відеонагляду і кримінальні справи, і все це оперативне реагування на події, що трапляються в місті. Звісно, потрібно. Вважаю, що треба розширювати всі відеонагляд. Очікуємо допомогу наших громадян, що вони будуть нам повідомляти про злочини, які, а ми будемо в свою чергу питатися зробити качественно і допомогти нашим громадянам. Також працівники центру надають населенню сервісні послуги, інформують про номери телефонів екстрених служб, організацій, підприємств, допомагають зорієнтуватися та радять, як дістатись до лікувальних закладів, держустанов тощо.